Новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. 12-та година, і ми відкриваємо велику тему. Як ми знаємо, цими вихідними був День вчителя. Я сподіваюся, ви привітали своїх вчителів. І не тільки ми, прості учні, колись вітали своїх вчителів, а ще обирали найкращого вчителя України. Є така премія Global Teacher Prize Ukraine. І от щороку там обирають кращого, і цьогоріч кращим вчителем став вчитель історії з міста Заліщиків Тернопільської області Василь Дяків. Добрий день. Доброго дня. Ну і по-перше, ми вітаємо вас із Днем вчителя, вітаємо вас із цією нагородою, яку ви отримали. І одразу ж хотілося б запитати, мабуть, як воно почуватися найкращим вчителем України? Неперевершено, емоційно, драйвово, хайпово. Зрештою, я ще не можу ото й понизити адреналін, щоб зрозуміти і усвідомити те, що ну, це сталося, це відбулося, це наскільки класно, тому що це найвищий прояв того, що вчителів справді шанують, вчителі справді важливі, і вчителі, зрештою, гідні того, щоб про них говорили в ключі і професійному, і, зрештою, загальнолюдському, суспільному і державному. Раджу зайти всім на нашу відеотрансляцію, аби побачити цей Оскар. Це справжній Оскар. Є така статуетка Global Teacher Prize. І ми щойно всі по черзі сфотографувалися. Дуже неймовірне відчуття. А розкажіть, будь ласка, про те, як відбувалася ця процедура. Хто вас висунув, наприклад? Сьогодні я можу розповісти досвід 2 років. Тому що попереднього року теж подавався на Global Teacher Prize Ukraine, але 2019, і я увійшов в топ-50. Що змінилося? Змінилася, звичайно, ситуація, тому що у нас виникло дистанційне навчання, про що ми будемо ще говорити, я впевнений, бо це є виклик. І друге, була номінація «Вчитель громадянської освіти», а я в громадянській освіті здалеку 1999 року. І тому, власне, першим кроком це було заповнення анкети. Оце перший крок, який дає змогу долучитися до найкращих, найкреативніших, творчих вчителів, ті, які мають бажання не тільки говорити про себе, про свої досягнення, що неминуче і що є важливо, але говорити про своїх учнів, тому що вчитель живе своїми учнями, і вчитель, який надихає учнів, і учні, які в житті стають успішними, це один з найкращих вимірів ефективності вчительської діяльності. Ну, як ми знаємо, у вас 59 учнів-переможців обласних етапів цих дослідницьких робіт малої академії наук. Крім того, вони беруть участь у вас там і в різних конкурсах, і в дебатах, інтелектуальних іграх. Як мотивуєте їх в усіх цих змаганнях брати участь? Бо це ж якесь додаткове навантаження до основного навчання. Звичайно, але ми починаємо із того, які наші діти. У мене, як не дивно, коли я почав свою педагогічну діяльність, в мене дитина була 1977-78 року народження. Коли зараз у нас діти, це 2010 року народження. Отже, 32 роки минуло від того, як я розпочав діяльність і як зараз я її продовжую. Діти змінилися. І дітям не завжди цікаво 45 хвилин бути на уроці, і відповідно це для них проблема. І тому треба шукати оті особливі підходи, щоб діти розуміли, навіщо вони вчаться, чому вони вчаться і де воно може використано бути у житті. А можете розказати про ці фішечки? Що ви додаєте до своїх уроків, аби це не було просто слухання лекцій? Говорячи про дітей центеніалів і дітей альфа, ми говоримо про те, що вони є візуали, вони є гіперактивні. Центеніали і альфа – це в нас який вік? Це вік, фактично, 2005, і зараз, за різними оцінками, діти з 2005-го це пішла альфа, а до 2005-го, навіть 10-го, за різними оцінками, це центеніали, тобто покоління Z, так зване. Таким чином, ми фактично зараз працюємо з тими дітьми, які мають візуальне сприйняття світу, які гіперактивні, які прагматичні, і вони повинні знати, навіщо їм це потрібно. І, власне, моя діяльність спрямована на те, щоб оці характеристики цієї дитини реалізувати або, зрештою, спонукати її проявити себе у всій красі. А можете приклад навести, що саме такого є на уроці?
на відміну того, чого немає на традиційному? Я можу говорити про одну таку цікаву річ, що урок, як для мене, він обмежує діяльність дитини цих поколінь. Тому в мене важливим аспектом є проєктна діяльність, яка допомагає дітям побачити свій власний успіх, шукати цей успіх і, зрештою, гордитися тим, що вони зробили. Як один із прикладів, у мене є, наприклад, 8 відеороликів, які підготували самостійно діти. Це як проєктна діяльність, як проєкти з основ здоров'я. І основна мета цих відеороликів – пояснити своїм ровесникам у доступній формі, наскільки важлива безпековість нашого життя, і друге, яким чином же ж рятуватися, коли відповідно щось трапиться. Не дай Боже. Ці проекти вони зроблені як відео, тому що це покоління смартфонів, правильно я так, розумію? Так, звичайно. Ну, це ж реально діти, які вже народилися, мені здається, з смартфоном у руці, вони вміють користуватися різними гаджетами від зовсім маленького віку. Як ви їх мотивуєте, не знаю, шукати там у тому смартфоні якусь правильну і корисну інформацію, а не шкідливу? Знову ми повертаємося до того, що наші діти візуали. І найкраще, звичайно, їм не читати, а дивитися. Таким чином, першим кроком для цієї проєктної діяльності є два аспекти. Перше, я беру дітям, пропоную відеоролики життєві. На щастя чи на біду, але зрештою навчальних відеороликів немає, тому, власне, ця ідея у мене виникла, щоб діти самі розповіли про основи здоров'я. А друге, це те, що ми говоримо про життєвий досвід. А це вже цікаво, тому що діти постійно підкреслюють, де вони мали небезпеку, яким чином вони з неї мали вийти. А, до речі, яка максимальна кількість переглядів ролика цього? Вся річ в тому, що вони є навчальні, і попри зміст, їм необхідно ще надати певної драйвовості. Так. Це раз, і над цим ми починаємо працювати. Ну, в нас навчальний перегляд – це 100, 150, 200 переглядів навчальних. Я розумію, що це не показник, але, зрештою, люди, які цим зацікавилися. Ну, і ми будемо просто удосконалювати саме технологічну складову, бо тому що не змістову, а технологічну. Це дуже класно звучить і дуже модерно, але наскільки це відповідає тому, що вимагає навчальна програма, і як поєднувати це? Давайте про це поговоримо в наступній частині. В нас у студії найкращий вчитель України, до речі, Василь Дяків. Можете ваші питання ставити до нього? Це, напевно, це експерт з того, як правильно спілкуватися із дітьми. Після музичної паузи повернемося. Новий день на радіо. Новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. В нашій студії Василь Дяків, це кращий вчитель України, згідно із премією Global Teacher Prize Ukraine. Цю премію видали напередодні у суботу. Вона включає у себе не тільки прекрасну статуетку з визнанням, а ще й премію 250 тисяч гривень і рік навчання в Освіторі, навіть поїздку на щорічний освітній форум Global Education and Skills Forum, ймовірно, у Британії, але поки ще не ясно. Повертаючись до теми навчання, ви сказали, що вашим учням ви даєте змогу монтувати ролики і самостійно працювати зі смартфонами у підготовці до уроків. Як це корелює із навчальною програмою? Чи це все надзусилля? Класна урочна система або просто урок, він до певної міри не дає змоги розвивати індивідуальну траєкторію освітнього процесу кожного учня. Тобто не враховувати його індивідуальність, що він може, що він хоче, що він може шукати, яким чином шукати. І таким чином, власне, те, що урок не може задовільнити, я шукаю інші способи, інші форми. І, власне, проєктна діяльність – це є один із таких яскравих, позитивних прикладів реалізації, власне, особистісного розвитку дитини, раз. А по-друге, програми наші, відповідно до нової української школи, йдуть до компетентностного підходу. А компетентний підхід – це вміння використати ті знання в нових умовах. Тобто це ви, наприклад, проєкт зараховуєте як контрольну,
чи вони пишуть і контрольну, і здають проект? Ні, звичайно, я зараховую, як, ну, в нас немає з предметів контрольних, так, але як практичні заняття, або як підсумкові, або підсумкові заняття по темі. Отже, так, чи переймають цей досвід інші колеги, чи це вже впровадилося, наприклад, в усій школі, де ви працюєте? Ті предмети, які дозволяються зробити, звичайно, що є елементи, і ми дійсно командою проговорюємо те, що такі форми роботи є дуже корисними. Ми підкреслюємо те, що наша гімназія є командним гравцем, це раз, а по-друге, вона в основному звертається до проєктної діяльності, і вона відбувається не тільки на класному рівні, але відбувається на гімназійному рівні. Чи це означає, що ви конкуруєте якось з іншими школами, тому що у вас підхід до навчання трошки інший, і, можливо, діти з інших шкіл хочуть тепер до вашої? В нас ситуація така, що зараз кожна родина, кожна сім'я вибирає той заклад, який, на їх думку, дає якісну освіту. Зрозуміло, що у нас навчання відбувається з 5 класу, і в нас немає початкової школи. Тому ми, виходячи із тих умов, що в нас немає початкових класів, от, а ми хочемо бути успішними, ми показуємо шляхи до успіху, ми показуємо ті виклики, як ми можемо це зробити. Тому, власне, такі підходи, ну, імпонують, подобаються батькам. Вони, до речі, теж залучені до таких проєктів, і вони в різний ступінь, і з різними ресурсами. І це, власне, допомагає показувати переваги нашої освітньої системи. Як ви думаєте, що зміниться у вашому житті вчителя в цій конкретній школі після того, як ви приїдете з цим новим статусом «Кращий вчитель України»? Про це я буду говорити, коли я приїду, але в будь-якому випадку я виходжу із того, що працювати треба не для премії, а треба працювати для дітей, батьків, для колег. Це раз. А по-друге, результат будь-якої премії – це просто нова сходинка до того, до можливості показати дітям шляхи успіху і як долати ці виклики, які стоять перед ними в такий непростий час. Ну, до речі, про виклики. Як, можливо, ви можете дати кілька порад іншим вчителям, колегам, як навчати дітей під час карантину, щоб це було однаково ефективно із навчанням звичайним, недистанційним? Для того, щоб запровадити будь-яке дистанційне навчання, потрібний час для того, щоб можна було пояснити правила гри дистанційного навчання. Тому, власне, поки що у нас дві серії серіалу, які не знаю, скільки буде мати серії. Перший серіал – це той, що був із березня, коли, зрештою, у п'ятницю ми ще навчалися, в понеділок у нас дистанційне навчання запроваджувалося. Тому це форс-мажорні обставини. Ну, ми з честю, гімназія, ми можемо підкреслити, з честю вийшла з цієї ситуації. От, до речі, тут академічна автономія і методична автономія, на якій хто платформі зумів організувати це навчання, це наскільки наші педагоги могли освоїти, от під керівництвом директора і адміністрації, тому ми з честю вийшли з цієї ситуації. Ну, тепер друга серія почалася із 1 вересня. Дякувати коронавірусу про те, що він дав змогу 2 тижні працювати в офлайні. А це дозволило, власне, пригадати усі механізми дистанційного навчання. І коли ми пішли в червону зону, то це навчання запрацювало вже відповідно до плану або вже відповідно до системи дистанційного навчання. Привести, будь ласка, приклад того, яка фішка була у вас на дистанційному, щоб це не була просто нудна лекція, яку діти не можуть дивитися, бо... В мене особисто, в зв'язку з тим, повертаємося, що діти у нас візуали, в мене був перегляд відеороликів тих 3-хвилинних, 2-хвилинних, і потім у чаті писали або електронкою, або потім у спільному документі описували, давали відповідь на запитання. Тобто це один із таких прикладів, який дозволяв показувати, наскільки ефективно діти зрозуміли подання цього матеріалу. Василь Дяків, найкращий вчитель України за версією Global Teachers Prize, у нас є у цій студії. Ми говоримо про лайфхаки навчання на карантині. Я думаю, що цій темі ми ще трошечки часу присвятимо після невеликої паузи. Новий день на радіо. Новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова.
Ви знаєте, мушу зізнатися, що ми з Лєрою трошечки в більш виграшній ситуації порівняно із вами, шановні слухачі, бо ми можемо ставити поза ефіром також питання і розпитати взагалі все, що нас цікавить. Якщо ви теж хочете поставити свої запитання, то ви маєте таку можливість. 067 839 38 78 – це наш номер ефірного вайбера. І в нашій студії найкращий вчитель України Василь Дяків. Він знає, як розумітися з дітьми, як навчати їх дистанційно або вживу. І я думаю, що не тільки дітей, а й дорослих, бо якраз ми тут поза ефіром говорили, що ну от мені в школі, наприклад, не давалася математика, бо мені її не цікаво пояснювали. І мені досі шкода, що я не пішла десь на інженерну якусь спеціальність, тому що мені свого часу не додали якихось знань. От в сучасній школі досі існує така проблема, і якщо відчуваєш, що вона існує, що з нею робити? Якщо говорити про предмети основи здоров'я, історії громадянської освіти, то насамперед, це предмети практично спрямування. І тому знання, які діти отримують під час занять, під час уроків, вони неминуче повинні бути реалізовані у діяльності поза межами уроку. І тому я завжди кажу, що я вас можу оцінити на 12, тому що ви знаєте 99,9%, як правильно відповісти. Але водночас, коли ви показуєте у магазині на шкідливу їжу і кажете, я купую цю шкідливу їжу, то я не можу переконатися у тому, що це ваші переконання, що це ваша цінність і що ви розумієте, що здоров'я важливе. А ви кажете, що можна застосувати на практиці ці знання, але, наприклад, історія всесвітня України, ну як на практиці застосовувати? В нас історія зараз формується через перелік дат, через перелік, власне, понять, термінів, подій, але історія – це є ціннісний предмет. І цінність полягає у тому, щоб дитина могла перевірити своє розуміння, власне, тих історичних процесів і того, що відбувалося, і яким чином те, що відбувалося, впливає на сьогодення і на завтра. Мені здається, дуже важко пояснити дитині, чому тобі потрібно це вчити зараз. Бо часто діти вчать, щоб здати тест або ЗНО, і потім забувають. Чи вдається вам знайти цей підхід, щоб дитина не після того, як їй вже 30, і вона повертається і щось знову перечитує, розуміє, а в момент розуміла значимість? Ми говоримо про те, що будь-яка дитина – це індивідуальність, і я не можу гарантувати 100% чи 150% гарантії, гарантувати про те, що кожна дитина це усвідомить буквально зі всіх тем. Але якщо ми говоримо про конкретні теми, то мені вдається в межах 30-50%, 60% заставити, спонукати дитину усвідомити важливість проблеми, тому що ця проблема на сьогодні вона і далі відображається в реальному житті. І, власне, оцей місток між історичною подією, історичним процесом і сьогоденням – це один, напевно, з найскладніших варіантів пояснити цінність історії і пояснити людям, що історія важлива не тому, що треба для вступу у вищі навчальні заклади, а тому, що ми будуємо нашу нову незалежну Україну. Ви заговорили ще про індивідуальність кожного учня. От я пам'ятаю школу, ну там свою в 90-х, вона завжди рівняла всіх під якийсь один шаблон, що ти там маєш знати ось це і ось це. А якщо ти якусь задачу навіть правильно, але вирішуєш якось творчо і іншим способом, то це одразу все. Перекреслено і написано, ти ще цього не вчив. Як із такими підходами в сучасній освіті боротися? Зараз демократизація потрапила і стала також брендом і трендом освітнього процесу. Тому зараз, якщо говорити про вирішення точних завдань, це там з фізики, з математики, хімії, то поняття раціонального вирішення чи нераціонального вирішення, воно відпадає. Головне, щоб був результат правильний і яким шляхом дитина думає, міркує, яку логіку проявляє, це не суттєво. Що стосується мого предмету, то я завжди кажу, що індивідуальність проявляється у тому, наскільки дитина може порівняти себе з собою
І це, до речі, теж важливо, бо тому що на сьогоднішній момент однією там з вимог, пропозицій, що стосується оцінювання учнів, не оголошувати оцінки вголос всім учням, а це здійснювати індивідуально для того, щоб дитина, ну, розуміла свій прогрес і десь не формувала певний комплекс, якщо у мене оцінка нижча відносно інших. Тобто, щоб вона формувала свою самооцінку. До речі, це одна із тем теж основ здоров'я 9 класу. А як же тоді бути із оцим духом змагальності, лідерством? Не знаю, мене, наприклад, оцінки завжди заохочували, типу, щоб вони були краще від інших. Ну так, але ми говоримо про те, що це є покоління Z і покоління Альфа. Так що ви... їх уже інше мотивує. Їх інше мотивує, і їх мотивує предметність, їх мотивує чуттєвість, емоційність, їх мотивує бажання працювати у команді, бо тому що вони командні гравці, незважаючи на те, що вони індивідуалісти, тому на жаль, вони часто густо командні гравці у соцмережах. Ой, це правда. Я чула, що діти почали менше дражнити один одного в школах і почали використовувати нікнейми. Правда? Такі факти є, тільки ну не в моїй практиці, дякувати Богу, але маю на увазі, що просто як в освітньому процесі, як в загальному. А можемо поговорити трошки про дистанційне навчання? Бо величезною проблемою, коли всі пішли на карантин суворий, стало те, що кількість конфліктів з дитиною збільшилася в якійсь кожній окремій родині, бо доводилося більше часу навчатися, мати перестала бути матір'ю, батько-батьком, а стали всі вчителями, і всі скаржилися в соцмережах, що я не витримую вже, Боже, це так складно, поверніть наших вчителів. Як навчати дитину самостійно? Ми, якщо будемо розглядати дистанційне навчання, то в нас неминуче прийде питання відповідальності і вибору. Тобто, якщо в сім'ї під час виховання з дитинства дитині пропонують свободу вибору і відповідальність за те, що вона буде робити, то тоді на якомусь етапі сім'я розуміє важливість того, щоб дитина мала мотивацію вчитися. Якщо це в дитинстві не відбувається, тому наслідком цього є криза. Криза оцих сімейних стосунків. Чому? Тому що дитина не відчуває свободи вибору і не відчуває відповідальності. І тому знов батьки беруть на себе цю відповідальність замість дитини, часто густо. Це з однієї сторони. З іншої сторони, у нас немає поки що системи, яка би чітко, зрозуміло вказала правила гри дистанційного навчання як суті дистанційного навчання. Тому що дистанційне навчання, яке пропонувалося до епідемії, воно існувало, і в приватних школах воно є. Але воно мало характер того, що дитина відпрацьовує певний обсяг матеріалу онлайн, а потім вона приїжджає і проводиться офлайн-консультації з вчителями. Тому це був такий формат. Схоже на заочне навчання в університеті. Приблизно так є. І ще одне, в цьому контексті давався блок матеріалу тему. А от швидкість засвоєння теми, це було на розгляд дитини, батьків, і це знову була відповідальність сім'ї і родини. Тому, власне, ми говоримо про те, що дистанційне навчання, воно кожен навчальний заклад, кожен педагог і навіть міністерство, воно бачить по-своєму. Тобто немає уніфікації саме процесу. Хтось каже, що це є перегляд уроків у Зумі, хтось в онлайн-школі, хтось говорить, що це там необхідність контрольних робіт. Тобто кожен потрактовує по-своєму, хоча я прихильник все ж таки т'юторства з моїх предметів. Дайте, будь ласка, коротеньку пораду тим батькам, яким важко порозумітися під час навчання дітей вдома. Хай це буде наша остання крапочка в цій програмі. Отже, універсальних порад немає, тому що будь-яка сім'я має свої особливості, і не можна говорити так, що одна порада може дозволити всім вирішити проблему. Але перше, це, напевно, те, що нас буде наближати взагалі до європейського розуміння освіти, це добре, щоб були вироблені так, правила дистанційного навчання у сім'ї. І щоб в цих правилах було місце думці дитини, її позиції і, відповідно, сфері її відповідальності. Це одна з таких, ну, найбільш загальних, універсальних правил. От. Але враховуючи те, як навчальний заклад освіти здійснює це дистанційне навчання.
Василь Дяків, який здобув звання «Учитель року» за Global Teachers Prize, був у нашій студії. Ми говорили про те, як зробити навчання на карантині не просто успішним, а ще й цікавим, як зацікавити сучасних дітей, які зовсім не схожі на попередні покоління, хоча, мабуть, про кожне покоління так говорять. Менше з тим, сподіваюся, що ми дали хороші поради і дякуємо вам дуже за цей ефір. Дуже дякую за ефір. До зустрічі. А у нас ще одна коротенька тема після невеликої паузи. Новий день.